Будмайданчик на вулиці генерала Мельника у Севастополі. Територія огороджена, всередину не пропускає охоронець. Із того, що вдається відзняти, видно, техніки небагато, копають котлован. Ми запитали мешканців житлового комплексу поруч, як вони ставляться до будівництва льодового палацу. Я за, класно, льодовий дворець. Ну, хто здесь живе, всім за. Всім за. Вибирати між спортивним комплексом і льодоборцом, вже треба думати. Дуже добре, дуже. Все робиться для людей, в першу чергу. Человек стомнений, поэтому я думаю, что к основному все равно не придут. Поэтому ледовый дворец хорошо будет. Спортивный комплекс. У нас спортивный комплекс есть на Муссоне большой, где занимаются, я знаю, детки и хореографии, и баскетбол, и волейбол. А именно дворца ледового, как такого, у нас нет. Хорошее отношение, хорошее дело для детей, чтобы занимались спортом. Но почему бы и нет? Катки уже строятся в нескольких местах уже города. А таких как бы фоков, просто чтобы то всем видом спорта можно было заниматься, конечно, это было бы лучше. Хорошо, положительно. Люди, сколько людей, столько и мнений, как бы, ну, может быть, надо было провести опрос, грубо говоря. Потому что вот живем вот в доме, и вот тоже у всех свое мнение по поводу. Некоторые возмущаются, что собаки гавкают. Але запитувати громадян, чи потрібна їм професійна льодова арена, не обов'язково, пояснює чиновник. Действующим законодательством проведение процедуры общественных слушаний для получения разрешения на строительство не предусмотрено. Земельный участок был сформирован еще, наверное, где-то в 2017-2018 году. Сведения о том, что проводились публичные слушания, отсутствуют. У жителів приватних будинків, розташованих впритул до будівництва, ставлення до льодової арени геть інше. Торік вони вийшли на протест. Будівельники перекрили людям єдину дорогу. То есть подъезда не будет. Вот конкретно в наши ворота, вот вдвое, подъезда нет вообще. То есть выгребные ямы, скоро, то есть дети. У нас несовершеннолетние дети. То есть, ну, никак. Вот вообще. С другой стороны, все в домах. Чиновники з департаменту капітального будівництва Севастополя, призначені Кремлем, з проблемою розібралися. Пообіцяли надати доступ до ґрунтовки на час будівництва ковзанки. Нас не устраивает, що вони сказали, ми дадим соглашення, що це ви будете їздити. Не треба нам соглашення, щоб вона була не землею льодового катка, а общественной дорогой. Але чия буде дорога, коли будівництво льодового палацу завершиться? Вопрос самой дороги, он подвешен в воздухе. Она, по идее, как они говорят, относится к территории Ледового дворца. Будівництво Ледового палацу не згорнули навіть після того, як майже на добу без газу залишилося більше 100 будинків в Севастополі. У грудні витік газу помітили на місці будівництва. З'ясувалося, Ледовий палац зводять на газовій мережі. Исключают повреждения строительной техникой специалисты. Это износ, потому как труба была проложена там в 60-х годах. За статистикою управління у справах молоді і спорту Севастополя, підконтрольного Росії, базовими в місті є 15 видів спорту – вітрильний, велосипедний, плавання, скелелазіння, футбол та інші. Хокею чи фігурного катання в переліку немає, але за російською федеральною програмою в Севастополі потрібно будувати льодові палаци. Льодовий каток общей площадью 10,5 тысяч квадратных метров, будет оснащен ледовой ареной 60 на 30, хореографическим залом, залом специальной технической подготовки, кабинетами массажа, ну, в общем, реабілітаційного центру восстановления. Хто ж будує арену, яка за нормами не дуже й потрібна севастопольцям? На паспорті об'єкту вказано товариство з обмеженою відповідальністю «Асгард». З відкритих джерел відомо засновник і директор підприємства Ігор Анацький. Він та його компанія будують ще два льодових палаци у Севастополі. Ця ж фірма реконструювала набережну Сімферополя на річці Салгир. У нас заключено два контракти. Один контракт заканчивается в конце сентября. Это очистка всего русла Салгира и Малого Салгира и замена всего ограждения чугунного. Это до конца сентября мы должны сделать. А во второму контракту это благоустройство. Анацький пов'язаний з будівельною компанією «Консоль», яку заснував Володимир Константинов, нині глава парламенту Криму, призначений Кремлем. 2006 року видання «Слава Севастополя» називає Анацького директором «Консолі», а Константинова – президентом компанії. Володимир Константинов досі причетний до «Консолі», переконує журналіст Сергій Мокрушин. Він займається цією темою, відколи працював у Криму.
Владимир Константинов говорил, что он не владеет компанией «Консоль», но в то же время он ни разу так и не смог сказать, а кому же он продал или каким-то образом делегировал эту компанию. Никогда он не отвечал на этот вопрос, всегда он уходил от ответа. Когда мы его прижимали, он буквально был такой случай, что он прятался от нас в туалете. 2014-го консоль Константинова мала здати офіцерам української армії житло в Сімферополі, але не зробила цього, навіть попри рішення господарського суду, розповів в ексклюзивному інтерв'ю «Крим Реалії» екс-командувач ВМС України Ігор Воронченко. Я приходжу перед самим Новим роком, кажу, Володимир Андрійович, от рішення, тому подобне, ви ж, як кажуть, господар цієї фірми «Консоль». Він улыбається і каже, а я не знаю, як його виконувати, тому що у нього ситуація була дуже критична з законом по тим часам. Що ж йому було, або в тюрму, або йти на поступ. Там у нього якісь були проблеми з його будівельним бізнесом, да. Так? Зв'язок Константинова з консоллю простежується дотепер. За документами, у консолі дві компанії-засновниці. Второй учредитель у компании «Консольстрой ЛТД», общество с ограниченной ответственностью, специализированный застройщик «Крым-комплекс». И его единственным учредителем уже является Константинов Олег Владимирович. Это сын Владимира Константинова, и он же депутат оккупационного Ялтинского городского совета Крыма. Первого созыву. Константинов молодший має депутатську приймальню, вислуховує громадян в офісі компанії «Консоль». Саме так вказано на офіційному сайті Ялтинської міської ради, призначеної Кремлем. Ми надіслали запити обом Константиновим, запитали, чи дійсно вони досі пов'язані з будівельною компанією «Консоль». Льодовий палац на вулиці генерала Мельника обійдеться у 1,182 мільйони рублів, це майже 16 мільйонів доларів. За ці ж гроші можна побудувати сміттєсортувальний завод, хлібзавод, 37 заправок чи капітально відремонтувати майже 600 кілометрів автодоріг. Дмитро Євчен, Крим Реалія.